На околиці Тростянця базувався штаб російських окупантів. В цій будівлі вони жили, тут зберігали боєприпаси. Тепер триває розмінування території. Це на польових дорогах. Сотні мін. Завжди, коли є можливість, краще подивитися. Більше заміновано в полі. Знайдені боєприпаси вивозяться на утилізацію. Три боєприпаси в території та більше 10 боєприпасів, які в будівлі, де тривалий час перебували окупанти.